чомусь взагалі не розстроївся, то, мабуть, останній вже поклик душі. Колись мені один гравець підрахував, у мене 19к перлин. Якась фантастична цифра, як на мене. Не може такого бути. Як ти нарахував у мене 19к? Зараз якраз перевіримо. З цих дріб'язків ніяк не може нападати 19к. І витратив ти свій час на підрахунок. Не хочу забирати все гамузом. Ті нехай дрібниці зберігаються на нову локацію. Все забуваю, коли локація відкривається, забрати ті всі додаткові. Дорога гігантів щось дала на останній події. Головне питання, скільки перлин в мене буде. І друге питання, крутити, не крутити ще. Внутрішній голос підказує не крутити. Не буде сьогодні мені везіння. А щось друге підказує, зливай вже все в ноль. Як відрізнити з цих двох голосів, який каже правду або реальність? Як кажуть, на одному плечі завжди сидить одне створіння, на іншому плечі сидить друге створіння. Одне тобі щось одне підказує, друге підказує щось інше. Щось чим більше жему забираю, тим більше падає настрій. Прийшло прозріння того, що відбулося. Скільки перлин на вітер було викинуто. Ну, не зовсім на вітер. Завжди ми надіємося на щось хороше. А виходить, як виходить.
Якраз музика в такт. І так. А ти правий був. Мої тобі вітання. Ти правий був. Мені якось звідкись нападало 19к. Навіть трохи більше. Чому получилось? Получилось. 2 доби дали. Нам до п'ятниці залишилося менше, ніж 2 доби. Завтра в четвер буде 1 доба, як ми зайшли в гру, і в п'ятницю буде 2 доба. Головне, час не прогавити. Той проміжок часу, який маємо. У мене цей проміжок складає приблизно 40 хвилин. Приблизно 40 хвилин. Навіть 40х є. Ого. Давайте спробуємо 40х. Мені потрібно десь, щоб було за 90. За 90. Не менше. Мало дуже. Дуже мало. То не піде. Показало 88, в реальності там буде десь 85 і менше. А чому такий поганий показник? Суперзаряд спрацював 93. А в тих було 89, не переб'ю. Ставлю ставку, не переб'ю. Так, дуже багато зрізало. Дуже багато зрізало. А чому так багато зрізало? Це на сонарі взагалі повинно показати 100 з чимось, щоб було на 90. 95. Ризикнути. 13 зірок є. А зараз не дуже зрізало. 95 на сонарі було, 93 дало. По-різному якось так спрацьовує. Легендарна. Особисто мені дає саме гірша приманка, не потрібно. Сонар можливо підкачати. Але в нас там маяча легендарна. Легендарно потрібно прокачувати. Ну що, ризикувати? П'ять штук потрібно 14 зірок. Це дуже багато. 5 штук дуже багато. 97к рекорд потрібен. За що ті кульки дають? Вже монстри і вудки мають. Видно, вам сьогодні пощастило більше, ніж мені. Давайте ще. Це буде хохма, якщо так вудка і не впаде.
Дякую тобі ще раз велике. Порахував, скільки в мене перлин. В тебе відняло дуже-дуже багато часу, але так як ти сказав, так в реальності і сталося. Приблизно 19к. Трохи більше, так і є. Як так? Скрутити так колесо і до сих пір вудки? Можливо, за те, що перший раз джекпот випав і більше не дадуть інший джекпот. Можливо, так налаштовано. Ймовірність дуже велика. Хоча так інші гравці кажуть, і один джекпот випадає, і інший джекпот випадає. Це у мене виклик закрився, а я гадаю, звідки додавилося в подію. За виклик нагорода прийшла. Навіть 2. 103. Як попадає мені з чемпіонату. Це зараз зробити прикол, скрутити всі свої перлини в мінус, так не отримавши вудку. Якось саме це колесо загадкові більш всього падають. Або то тільки перші рази так впали і далі вже не буде. Спочатку часто падали цього колеса. Як так? Навіть джекпот перлини вже не відіб'ють затраченого. Знову ж таки, відеодоказ власникам гри, як накручена гра в них. Відеодоказ абсолютний. І от як поступати? Виходити або залишатися в цьому колесі. Є різниця, немає різниці. Якщо далі крутити. От тобі наглядний приклад. Ти мені писав, знімай, як ти колесо крутиш. Ось колесо. Колесо. Цю вудку, мабуть, було дешевше
взяти в магазині реально купити за гроші, ніж злити скільки перлин. Гравці, мабуть, навпаки, витрачають гроші, щоб перлини мати. А тут навпаки витрачаєш перлини. Схема неправильна. Це в мене, мабуть, вперше так вудка не випала. Перший раз за всю гру. До цього в мене просто і перлин не було особливо, я міг не крутити ту вудку. А скільки вудка коштує? Або тут і не пишуть. 700 гривень, та ні. Власники гри, йдіть ви в жопу. За 700 гривень вудку купувати. 350. А це не та вудка взагалі. А там хоча б та вудка. Тут повинна бути та вудка. Так. Не знаю, далі зливати немає абсолютної доцільності. Все сходиться до того, вудку не дадуть. Йти до кінця, перевіряти – це неправильно. Тим паче нагород в події отримаю вже в 10 разів менше, якщо заберу все, ніж затратив. У мене затрачено вже десь було майже 20к за цю подію. Вилетіло в повітря в мене. А остальні вже всі з вудками. І з ліцензіями, і з вудками. І з рекордами захмарними. А, в мене ще й суперзаряд працює. Скільки у мене тих приманок? Приманок трохи накрутилось. «14 зірок може залетіти. Може залетіти, але одна залетить. І плюс рекорд 96. 40 зловити. 40 штук. Ну, давайте. 40 штук. Все одно потрібно їх кудись витрачати. «103К, оце ти монстр. 103К. Це рейтинг топ-100.
Не супер заряд відсутній. Був і пропав. Приманок цих нападало майже космос. Що там ще? То човник, скоріше за все. Так, то ми вже знаємо. Як налаштування збилися. Супер заряд. Хорошо відпрацьовував, добре. Як для 40Х. І зник абсолютно. Поставити 5. Ні, 5 помилково. На 40Х ставити 5. Вже закінчиться цей час. Застосую 160Х. Відсутній суперзаряд. Поставити автопілот, що буде. Нічого не змінюється. — 97. Рекорду не буде, але хоча б таке витягнути. 89. Це ж треба так зрізало. Як тільки багато зрізаю. Легендарна, яка знову не потрібна. На поєдинки повернуся. Потрібно поєдинки на кланово. Що у нас кланово? Є серія. А що це у нас за така цікава серія?
Перша вкладинка стандартна. Мої вітання. 15 зірок. Що у нас сьогодні гра? Так того і не повернули. До кращого та до гіршого не зрозуміло. Одна приманка гірша за другу. Що це в тебе такі погані показники? Ти не граєш локацію з самого початку, мабуть. Тільки відкрив локацію. І човник худенький, дивлюся. Серія в тебе. Ну, вибачай. Для глядачів не можу витрачати час. Повинен якось займати хвилини. Взагалі-то налаштування в грі повинні бути однакові. Тобто, якщо одним випадає, так само повинно іншим випадати. Не може бути так, одним випадає, вудка випала, а іншим не випало. Як це так? Або одним накручуються колеса, а іншим не накручуються колеса. 100% є якась накрутка, по якій схемі вона працює. Як так злити 20к перлин і не впала вудка? В події скільки не дають перлин в цілому, якщо порахувати, скільки я витратив вже на подію перлину, не отримавши вудку. Як таке може бути? Власники гри, як таке може бути? Витратити 20к перлин, а за всі нагороди в події не відбити ці перлини. Навіть вудку не отримавши. Ще один поєдинок і в кланову закрию, і тут закрию в подію. Передивляюсь відео, якісь зависання. Гадав, це телефон робить ці зависання, а це дивлюся на ПК зависання.
З Ютубом пов'язано. Ютуб зависає. І такі ривки відбуваються на відео. Такі справи. Гадаю, потреби, яке це відео, друге або третє, вже немає. Така в мене сьогодні ситуація. І наглядний приклад, як що відбувається в грі.